Тарифи на паркування у Дніпрі до 28 серпня 2020 року незаконні. Тепер це підтвердив і Верховний суд. Лише у 2020-му на 55 адресах з'явилися спеціальні місця, де можна законно залишити автівку. Переважно вони розташовані саме в центрі Дніпра. Про облаштування цих парковок та ціну питання сперечалися довго і гаряче. А щодо вартості послуг суперечки точаться вже другий рік. Точніше, мова про їхнє адекватне обґрунтування. Дійшло до судів. 26 серпня минулого року апеляційний суд Дніпра задовольнив позов громадської організації «Громадський контроль», визнав тарифи на паркування необґрунтованими. І вже сьогодні рішенням суду тарифи на паркування у Дніпрі з моменту їх прийняття і до 28 серпня 2020 року вважаються нелегітимними. В цій частині активісти та правозахисники отримали перемогу. Сьогодні це прецедент, далі буде. У даному випадку це перший прецедент по Україні, де Верховний суд фактично висловив таку позицію відносно тарифів на паркування, де прописано відносно обґрунтування наявності, відносно відповідної процедури, що повинна бути дотримана. І наскільки мені відомо, там достатньо детально прописано всі, скажімо так, порушення, які були прийняті виконавчим комітетом. Ще й виникає питання, а що робити з тими, кого штрафували до 28 серпня 2020 року, хто сплачував парковку до 28 серпня 2020 року, повинна бути наступати відповідальність. Як мінімум, матеріальна відповідальність повинна наступати, тому що люди це все платили. А виходить, платити було не обов'язково.